Висота – майже 20 метрів, площа – 250 квадратних метрів. У Мукачеві на в'їзді до міста на багатоповерхівці по вулиці Михайла Коцюбинського створили новий стінопис. Тематика муралу присвячена важливій проблемі – вчасній реєстрації народження дітей. Цей мурал, він створений і присвячений до 10-річчя міжнародної глобальної кампанії «I belong» або «Я існую», яка покликана подолати безгромадянство, таку проблему, як безгромадянство у світі. Мурал створений за фінансування Агентства ООН у справах біженців. Наш фонд оголосив конкурс на переможця, на найкращий ескіз. Переможцем конкурсу став Тиберій Йонеш, це місцевий художник-мураліст. Це вже третій мурал відомого художника та засновника школи ром-арт Тиберія Йонаша. До створення стінопису долучилися і учні художника. Особливо цього мурала – це увагу повертати до того, що як важливо свідоцтво про народження дітей і паспортизація. Це була така тема подана, і я розробляв ескіз на цю тему. Це саме важка була у мене третій мурал Мукачеві, що я зробив. Питання пізньої реєстрації народження дітей наразі стоїть доволі гостро та потребує поширення серед населення, зазначають у Міжнародному фонді «Регіон Карпат-Ніка». Дуже важливо, щоб батьки реєстрували народження дітей впродовж встановленого законом часу, тобто одного місяця з моменту народження. На жаль, на сьогодні в Україні є велика кількість незареєстрованих дітей, і не тільки дітей, і дорослих, які не мають паспорта громадянина України, які не мають свідоцтва про народження і не можуть довести своє існування перед державою. Також на муралі на задньому плані ви можете побачити голуба. Голуб символізує мир, це як надія у військовий час наш, надія всіх дітей на мирне майбутнє, на мирне існування у цьому світі. Створювали мурал у декілька етапів. Художник зізнається, робота клопітка та найважча з усіх, тому що це не гладка поверхня, а шуба – фасадне покриття. Матеріал наносити доволі складно. Але попри всі складнощі, результатом чоловік задоволений. По-перше, тут була стара якась мозаїчний орнамент. Нам треба було то закрити. Ми ґрунтували і закривали з цими фарбами. Да, фарби гумові, дуже файні фарби, що влагостойні і можуть витримувати сонце, не висвічується. І ми перекривали основу раз, а потім ми наносили сам макет на стіну. Замовником муралу є Міжнародний фонд «Регіон Карпат-Ніка-Юкрейн» за фінансування Агентства ООН у справах біженців.